Вітаю глядачів, які долучилися до етеру програми «Сьогодні головне». В Україні реалізується програма з релокації українських підприємств, які знаходяться у зоні активних бойових дій. 4 підприємства вже переїхали до Хмельницької області. Це, зокрема, підприємства легкої промисловості, підприємства, пов'язані з ресурсами та обігом металоконструкцій. Як ці процеси переміщення відбуваються, хто до них залучений, яку допомогу в переміщенні свого обладнання на безпечні території та пошуку перебічних переміщень розселені працівників можуть отримати підприємства у нас на Хмельниччині, розповів Сергій Тюрін, перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації. Пропоную переглянути його розповідь. Цей проект, він був ініційований Міністерством економіки, підтриманий урядом і в бізнесу, який розміщений в областях, де ведуться бойові дії, є можливість завдяки державній підтримці перемістити свій бізнес на території областей Західної України. Загалом долучені до цього проекту і Міністерство інфраструктури, і Мінстратегпром, і Мінрегіон, і всі спільними зусиллями разом із областями, із керівництвом обласних військових адміністрацій, із територіальними громадами надають сприяння, надають допомогу бізнесу, який обирає ту чи іншу область для свого розміщення. Крім того, додатково надається допомога, сприяння у розселенні колективів, у пошуці приміщень під розміщення бізнесів, під розміщення виробництв, компаній з надання послуг. І тут я хотів би зазначити, що вже завдяки цьому проєкту у реєстрі єдиному вже зареєстровано понад 1100 таких заявок від різних підприємств. Обов'язково, якщо підприємство бажає скористатись послугами або допомогою держави у перевезенні, у транспортуванні обладнання, майна, обов'язково необхідно зареєструватись на цьому порталі, в цьому реєстрі. Він розміщений на сайті Міністерства економіки, також є відповідний банер із посиланням на сайті Хмельницької обласної військової адміністрації. І у допомозі до транспортування долучена «Укрзалізниця» і долучена «Укрпошта». Звісно ж, дуже багато випадків і багато переміщень відбувається поза цим проєктом. Це не означає, що обласна військова адміністрація, територіальні громади не допомагають у розміщенні цих підприємств, у пошуці приміщень, земельних ділянок або у допомозі з розселенням. Абсолютно така ж сама допомога, така ж сама взаємодія відбувається. Лише в одному випадку ми маємо відмінність. Якщо підприємство бажає отримати допомогу у транспортуванні майна, то необхідно зареєструватись у цьому реєстрі. На сьогоднішній день обласною адміністрацією вже отримано понад 380 різних пропозицій від громад, від компаній Хмельниччини, які готові приймати або які вже приймають серед цієї кількості, серед цього числа на своїх майданчиках підприємства. На сьогодні налагоджено контакт із 170 підприємствами з різних областей, надано пропозиції, надано майданчики, які ми отримали і пропонуємо до розміщення, до використання. Підприємства встановлюють контакт із
власниками цих приміщень. Це або законсервовані підприємства, або діючі підприємства, на території яких є можливість виділити певну ділянку приміщення і таким чином розмістити, допомогти, простягнути руку допомоги бізнесу, який постраждав і вимушений був або припинити, або суттєво скоротити свою діяльність. Близько 45 підприємств вже визначились із конкретним місцем розташування в нашій області, і наразі здійснюється допомога у переміщенні. Обласною адміністрацією подано до Міністерства економіки і Мінінфраструктури відповідні заявки, і ці підприємства очікують на своє переміщення. Звісно ж, намагаємось це робити оперативно, і тут міністерство вже задіює максимально весь свій ресурс для того, щоб якомога швидше здійснити це транспортування, розуміючи всі ризики і обставини, які наразі ми можемо спостерігати по тій чи іншій області в Україні. Хочу також зазначити, що створено телеграм-канал. Я із задоволенням поділюсь цим каналом. Він називається «Релокація Хмельницька область». Цей телеграм-канал, його роботу координує департамент розвитку економіки Хмельницької обласної військової адміністрації спільно із Агенцією регіонального розвитку Хмельницької області. До цього проєкту долучено Агенцію регіонального розвитку, яка частину роботи координує спільно із департаментом економічного розвитку. У цьому телеграм-каналі надається оголошення, найменування підприємства з певних причин закодовано під номером і надається інформація щодо критеріїв, побажань, вимог, площі приміщення, необхідних виробничих потреб у електроенергії, у водопостачанні і так далі. А також зазначається щодо кількості персоналу і підприємства, і обласна адміністрація, звісно ж, дуже будуть вдячні за допомогу у розселенні. З однієї сторони, цей проєкт координує управління цивільного захисту і спільно із гуманітарним штабом надають допомогу у пошуці місць для проживання колективів. Але так само ми будемо вдячні кожній громаді або спільноті громадянам, які можуть надавати і мають можливість надавати для наших внутрішніх переселенців, наших співгромадян допомогу у розселенні або надавати відповідні приміщення. Тому в цьому контексті будемо дуже вдячні за будь-яку допомогу. Переїхало і працює вже 4 підприємства. Це підприємство легкої промисловості, це підприємство із діяльністю пов'язаною із ресурсами, обігом металоконструкції і так далі. Також підприємство хімічної промисловості. Поки що не будемо називати, відкривати найменування, а вже пізніше, коли, скажімо так, накопичиться певна кількість підприємств, які вже переїдуть і розмістяться в нас в області, можливо 10, можливо 15, ми зберемо представників, запросимо на зустріч із органами державної влади, із представниками податкової, представниками митної служби, із нашим бізнесом, для того, щоб
підставити плече і надати максимальну підтримку для адаптації, для взаємодії, щоб бізнес міг вести свою діяльність тут максимально в комфортних умовах. Далі я хотів би перейти до іншого питання, це державна фінансова підтримка, яка здійснюється через низку банків, банківських установ. І буквально вчора в нас в обласній військовій адміністрації відбулась зустріч із представниками трьох банків. Це Ощадбанк, Укргазбанк і Ексімбанк. Підприємства, які долучені до програми, які серед інших долучені до програми 5-7-9. І ми знаємо, що держава наразі вже започаткувала проєкт кредитування агропідприємств під посівну із нульовою ставкою кредитування. Наразі закінчується підписання, оформлення і підписання угод з банками із фондом розвитку підприємництва, і ця програма вона буде поширена вже і на всі інші види діяльності підприємств. Хотів би зазначити, що бізнесу не потрібно наразі чекати, коли вже буде анонсовано і впроваджено цю програму, а вже наразі, вже зараз можна звертатись до банківських установ. Банки вже приймають заявки, опрацьовують їх, і таким чином буде можливість вже з моменту отримання можливості до кредитування, до фінансування, вже одразу в короткий термін почати користуватися цими фінансовими кредитними ресурсами. Тому це заклик і безпосередньо від представників банківських установ, щоб бізнес і підприємці, і підприємства звертались, і будь-яка консультативна допомога буде надана. Мова йде про кредитування обсягом до 60 мільйонів гривень. І така програма вона буде діяти з моменту отримання кредиту до 6 місяців. Нульова ставка передбачається цього кредитування. Тому держава робить максимально все для того, щоб бізнес міг користуватись фінансовими ресурсами для того, щоб економіка працювала. А ми розуміємо, особливо в області на Західній Україні, де не ведуться бойові дії, розуміємо, що наші області мають працювати і повинні працювати із подвійною або потрійною потужністю, щоб забезпечити і спроможність доведення бойових дій, і наближення перемоги, і забезпечення продуктами харчування усім необхідним нашої області, де наразі точаться бойові дії і ведеться боротьба із окупантом і агресором. Отака інформація коротка. Хотів би звернутися до всіх бажаючих або зацікавлених сторін, звертатись до Департаменту економіки, до обласної військової адміністрації, до агенції регіонального розвитку, до громад, територіальних громад, до керівництва. Всі максимально задіяні у цьому процесі. Тому будь-які питання ми готові опрацьовувати і надавати допомогу або відповіді на ваші запитання. Це була пряма мова Сергія Тюріна, першого заступника начальника Хмельницької обласної військової адміністрації, про те, як проходить релокація бізнесу з регіонів, які постраждали від дій російського агресора. Дякуємо усім вам, усім, хто дивиться Суспільне. Слава Україні!